Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про військові конфлікти, в яких брала участь Росія в останні десятиліття. У нас в гостях історик Станіслав Мойсеєнко. Пане Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, я хочу поговорити про таку зовсім новітню історію, починаючи, власне, з розпаду Радянського Союзу з початку 90-х років. І першим таким конфліктом, який обговорювали, власне, з того періоду і обговорюють до сьогоднішнього часу, це конфлікт навколо Придністровської, так званої Придністровської Молдавської Республіки, який трапився у 92-му році, у 1992-му. І досі він не є вирішеним. От, власне, як там розгортались події і яку участь тоді приймала Російська Федерація у тому конфлікті? Ну, так. Да. Ці події, вони, в принципі, ще є дещо дискусійними з приводу певних обставин, але в цілому всі ті конфлікти, починаючи з початку 90-х або навіть з кінця 80-х років 20-го століття, вони були викликані тим, що Росія вважала себе таким арбітром на пострадянському просторі. От, вона бажала бути домінантною в вирішенні тих чи інших питань, тому часто вона називала себе миротворцем, да, тобто таким тим елементом, який для загального кругу людей мав виглядати як певним таким стабілізуючим фактором. Але по факту це все було тим сценарієм, що як в 2005 році Володимир Путін, тоді вже президент Росії, він казав, що крах, Радянського Союзу, це він назвав найбільшою геополітичною катастрофою з його точки зору. І, в принципі, до речі, якщо я не помиляюсь, він тоді перебував з візитом у Києві і тоді назвав. Так, і з візитом у Києві, і під час послання до федеральних зборів. З приводу самого конфлікту у Придністров'ї, тут варто зазначити, що його витоки, вони, в принципі, мабуть, ще беруть початок, починаючи з 1940 року, коли, по суті, СРСР, порушивши на той час право, вдалося до окупації частини Румунії. І внаслідок цього було утворено, в принципі, Молдову. В подальшому, вже на початку 90-х років, коли почався так званий парад суверенітетів на пострадянському просторі, то Молдова в своєму, в тих документах, які вона, в принципі, приймала з цього приводу, вона зазначила, що вона не визнає пакт Молотова-Ріббентропа. І, в принципі, тим самим було для деяких осіб такий собі був дан привід для того, щоб не визнавати саму і Молдову по цій логіці. От. І, в принципі, за підтримки Росії тоді почалися створюватися сепаратистські утворення. От. І не останню роль тут зіграла 14-та армія, яка тоді базувалася, в принципі, на території Молдови. От, її згодом очолив доволі відомий на той час, спочатку він був як військовий, потім він став доволі відомим політиком у Росії, це Олександр Лебідь. От, і в подальшому ця армія, вона по суті
займаючи таку собі нейтральну позицію, але по факту вона підігравала саме Придністров'ю в досягненні ними тих політичних цілей, а саме повне відділення, сепарація від Молдови. Так, да, ну і власне, от якщо ми говоримо про цей конфлікт у 2022 році, угу, в принципі, він не є вирішеним досі, тобто там активні бойові дії відбувалися, наскільки я знаю, не так довго, буквально кілька, да, тижнів. Це, значить, бойові дії там буквально вони точилися у березні-липні 92-го року, потім за сприянням тоді вже президента Росії Бориса Єльцина були досягнені, значить, ну, ті умови, що статус ПМР він відкладається на якийсь невизначений термін, ну а по суті це призвело до розколу Молдови. І що прикметно, то в принципі ця ситуація вона і зараз є доволі нестабільною. Хоча, ну, якщо ми подивимося на останні заяви президента Молдови Санду, то вона казала, що в принципі ніякої ескалації там бути не може. І здається, так званий президент ПМР також заявляв, що ніякої ескалації бути не може. Ну, у той же час президент Зеленський з такими твердженнями не погоджується, про що він нещодавно казав. І тут ще таким доволі серйозним фактором нестабільності є те, ну, окрім власне контингенту військ РФ, так званих миротворців, які там присутні. От, є те, що на території ПМР у селі Ковбасна, там, значить, є один із найбільших арсеналів на території колишнього СРСР. Тобто за, ну, такими мінімальними підрахунками, там десь близько від 19 до 20 тисяч тонн, ну, різної, значить, снарядів. От. Якщо це перевести, ну, так сказати, в загальний обсяг, то це десь, ну, можна порівняти, ну, якщо це вибухне все, десь з вибухом на Хіросімі, який відбувся в 45-му році. Угу. Тобто ядерна катастрофа, яка, ну, там не ядерна зброя, але... Ну, зрозуміло, за масштабом, да, вибуху. Тому це теж такий фактор, про який, ну, не часто говорять, але він все одно, значить, має місце. Пане Станіславе, я думаю, кожному з цих конфліктів, де Росія виступала в якості, скажімо так, агресора, можна говорити не одну передачу, але оскільки ми означили, що говоримо все-таки от за ті конфлікти, які розгорталися з початку 90-х, я все-таки пропоную поговорити про дещо інше. І, зокрема, у всіх на слуху був і в 90-х, і в 2000-х роках це чеченський конфлікт. Це перша, друга чеченські війни. Власне, от із чого почався цей конфлікт у Чечні, так? Тобто Чечня зараз є у складі Росії, тобто можемо об'єднати, до речі, ми так перед ефіром домовлялися, що поговоримо окремо про першу та другу, але за браком часу пропонуємо все-таки об'єднати цю тему і поговорити, власне, про чеченський конфлікт, починаючи з 94-го до кінця 2000-х років, що там відбувалось, як там відбувалось, це був, в принципі, такий досить кривавий військовий конфлікт. Да, з приводу чеченської війни, то тут слід зазначити, що в принципі вона була похідною від тих процесів, які відбувалися в СРСР. От, ну, з цього приводу часто згадують фразу Єльцина, коли він казав, що беріть стільки суверенітету, скільки зможете перетравити. Ну, от, в принципі, чеченці цим і скористалися. От, і, значить, вже в 90-му році там у Грозному, столиці Чечні, відбуваються національні збори, от, на яких, ну, по суті, вже починає просуватися ідея незалежності Чечні, або як вони її називали, значить, Чеченська Республіка Ічкерія. От, тоді ж в 91-му році було обрано президентом Ічкерії, значить, Джохара Дудаєва. До речі, він був серед, ну, вищого військового керівництва
СРСР на той час, він був, це перший і останній представник Чечні, який саме дослужився до цих щабель. До генерала. Так, до генерал-майора. От, значить, ну і в подальшому, звісно, що центральна влада РФ, вона не визнавала цих процесів, які відбувалися. От, і була, значить, змога ці процеси призупинити, для чого було відправлено десант, от, на чолі з тоді віце-президентом Руцьким. От, але цей десант він був, значить, в самому вже аеропорту чеченцями заблокований, в принципі, це ні до чого не призвело. От. І тут ще була така цікава обставина, що весь цей час йшли субсидії з федерального бюджету Росії до Чечні. Тобто вони на той час ще не були від фінансування Москви відрізані. От. Ну і в подальшому, в принципі, серед вищого керівництва РФ почали вони на той момент дивитися на такий силовий сценарій вирішення. Не останню роль тут зіграв на той час міністр оборони РФ Грачов. От, він обіцяв Єльцину, що за два дня вони візьмуть і столицю Чечні, Грозний. Це перед новим роком 94-го ну, да, року, да. Вибачаю, так званий новорічний штурм Грозного, mm-hmm. який потім відбувся і таке інше. Значить, ну, і тут... Невдали для росіян, фактично да. Там була потоплена в крові. Да. От. Ну, тобто це була така авантюра зі сторони Грачова. От. І на останню роль тут ще зіграла така на той вже момент пропаганда, тому що, в принципі, Росія апелювала до того, що вона, що причиною для війни в Чечні це має стати, значить, те, що вони там рятують росіян від бандитизму. От. Ну і, в принципі, те, що ми зараз чуємо, тільки під іншим соусом, скажімо так. Ну і друга чеченська війна, це вже 99-й рік, власне, що відбувалось. До речі, це відбувалось на фоні тодішнього досить такого жорсткого протистояння, пов'язаного з виборами президента Росії. Тобто був призначений прем'єром кадровий спецслужбовець Путін, власне, хоча досить сильним був блок Лужкова та Примакова. Да? І всі ставили, в принципі, що саме Примаков має стати президентом Росії. От, як розгорталися події і як це пов'язано з тим, що відбувалось в Чечні, і з тим, власне, що Путін зрештою став президентом Росії? Ну, я почну з того, що було в Чечні. Тобто після того, як були підписані хасавюрські мирні домовленості у 96-му році. Це за результатом першої чеченської кампанії. Так, то Чечня, вона, ну, де-факто стала незалежною. Там було прописано, що її статус остаточно має бути вирішено у 2001 році. От. Але ця війна, вона призвела до того, що, по суті, все не чеченське населення цих територій, воно або було вбито, або виїхало звідти. І це дало таку благодатний ґрунт, підґрунтя для того, щоб там виникали, ну, різного роду такі екстремістські ідеї під гаслами, ну, наче ісламу, яке, але ми розуміємо, що ці терористичні ідеї, вони до ісламу ніякого відношення не мають. От, і тому там туди почали стікатися з різних куточків терористи. От, той же сам... Чи реальні терористи, тобто да. Такі радикальні ісламісти. Так, так. І вони, значить, почали виявляти свої претензії вже за межі Чечні на той же Дагестан. От, це були вже, ну, рейди бойовиків. От, у відповідь на це, значить, влада в Москві почали, ну, так сказати, готувати суспільну думку до того, що треба починати знову бойові дії. От, ну, є з точки зору, з тієї точки зору є різні оцінки. Деякі кажуть, що це бойовики вчиняли теракти, тобто підривали
жилі ну, дома, ну, будинки да, з мирними мешканцями в Росії. А інші кажуть, що це було вчинено спеціально спецслужбами РФ для того, щоб потім мати ну, підґрунтя для вторгнення. От. І, ну, звісно, тут не останню роль зіграв Путін. От. Всі ми пам'ятаємо цю його крилату фразу, що будемо мочити в сортирах терористів, да? Тобто де знайдемо, там і будемо їх ліквідувати. От. І все це призвело до того, що, в принципі, вже у серпні 99-го року починається відкрита військова фаза, Друга Чеченська війна. От, ну, вона, звісно, як і Перша Чеченська, вона війною в Росії не називалася. Вона називалася контртерористична операція. От, причому прикметно, що спочатку її опровадило Міноборони Росії, потім вже починаючи з 2001 року нею керувала Федеральна служба безпеки, от, а потім вже Міністерство внутрішніх справ. От. І, в принципі, ця війна вона тривала до 2009 року. Вона закінчилася ліквідацією більшості бойовиків. От, ну і до того, що частина еліт чеченських вона перейшла зі сторони, ну, значить, з боку бойовиків на сторону федеральних сил. Ну, яскравий приклад – це Рамзан Кадиров і його цей весь клан, да, який, по суті, став абсолютно лояльним до Путіна, до його режиму. От, ну, і фактично те, що ми бачимо, бере участь у збройній агресії проти України. Так, от зараз те, що... так, але для Чечні це і зараз закінчилося погано, тому що, по суті, є економіка, бізнес зруйнований. Цей регіон, він на штучній економіці дотується з бюджету Росії. Тобто без цього фінансування він як суб'єкт взагалі не може існувати. Угу. Так, пане Станіславе, пропоную перейти до іншого конфлікту. І, до речі, дехто з оглядачів його називав, власне, таким певним прологом спочатку до анексії Криму, і потім того, що відбулося вже у 2020 році, 2022 році, широкомасштабної збройної агресії проти України. Власне, це конфлікт у Південній Осетії 2008 року. Яка ситуація склалася там? Там також була ситуація, свої витоки мала ще з 90-х років, коли значить, у Грузії тривали війни. Ну, на той час тоді президентом Грузії був націоналіст Звят Гамсахурдія, так. Тобто він проводив таку значить, ну, війну, яка в першу чергу була орієнтована на те, щоб у регіонах переважали саме грузини. Ну і, власне, це все призвело до того, що, знову ж таки, за участі Москви було укладено ну, такі угоди, які передбачали, що частина територій, вона начебто зберігалася у складі Грузії. От, ну, це в першу чергу ця територія, яка зараз Південна Осетія. Але по факту ці території Грузії ніколи не контролювалися. От, як потім у 2004 році казав новообраний, ну, на той час новий президент Грузії Саакашвілі, що ці території вони контролюються російськими військами, і Грузія ну, жодним чином не може на них впливати. Прологом для війни у 2008 році стали військові навчання, які проводилися як з боку Грузії за участю НАТО, так і з боку Росії у Закавказькому регіоні. По наслідкам цих військових навчань кожна сторона звинуватила ну, значить, в тому, що ці навчання були стали підготовкою для війни. От, і в подальшому ми бачили те, що 8 серпня 2008 року, да, оцю цифру 3-8, да, і а добре всі тоді запам'ятали, почався ну, вже відкритий конфлікт, який на той час президент Медведєв, який зараз, як ми знаємо, є заступником секретаря значить,
Ну, тамтешнього РНБО, так, Ради нацбезпеки. Так, який доволі такі, ну, робить, ну, резонансні заяви різкі. Він тоді був президентом, він цю війну тоді назвав принужденням к міру. От, значить, ну і в ході цього принуждення к міру, по суті, почалася повномасштабна війна. Навіть тоді залучався Чорноморський флот РФ, який базувався в тоді в Севастополі, який на той час, як ми знаємо, контролювався Україною. І тоді виникла така, ну, такий собі міжнародний скандал, тому що, по суті, з території України, да, йшов, ну, військовий флот, який блокував порти Грузії. Тобто, ну, таким чином, в принципі, ну, так сказати, наша влада тоді на той час стала, ну, таким собі, ну, в доволі скрутному положенні. От. Хоча ми пам'ятаємо, от, скажімо, коли був той же мітинг, такий знаменитий на одній з центральних площ у Тбілісі, власне, тодішній президент Ющенко приїхав підтримати саме Грузію і саме територіальну цілісність Грузії. Так, але, ну, за наслідками цього конфлікту, значить, Москва, вона отримала перевагу, от, і, по суті, на, ну, таку перспективу на багато років ці території вони були втрачені для Грузії. От, ми чули буквально декілька місяців тому, коли, ну, в принципі, були такі, значить, новини щодо того, що Південна Осетія наче також, ну, готує референдум по входженню у склад РФ, але потім ця ж, ну, так звана влада Південної Осетії сказала, що ці події переносяться, але тим не менше вони цим створюють додатковий фактор нестабільності, який згодом може перерости у новий конфлікт. Так, ну і, власне, я пропоную перейти до наших українських реалій. І, власне, от початок агресії, відкритої агресії Росії проти України – це 2014 рік. Ми знаємо, що тодішній президент фактично втік на територію Росії, потім він був позбавлений статусу президента. От, власне, 2014 рік, анексія Криму, початок війни на Донбасі. Як тоді розгорталися події? Я думаю, що більшість наших глядачів це добре пам'ятає. Тим не менше, якщо ми обговорюємо військові конфлікти на території колишнього Радянського Союзу, я думаю, що от в контексті сьогоднішнього дня це буде, це слід це таке актуалізувати. Да, ну, по суті, початком всіх цих подій це стало те, що на той час президент України Віктор Янукович, він втік з країни. От, в.о. президента став на той час спікер Верховної Ради Валентин Турчинов. Ну, фактично він в один день став і спікером парламенту, і виконуючим обов'язки президента. До речі, цікаво, він поєднав дві найвищі посади, ну, по суті, на кілька місяців. От, ну, якщо казати по подіям, то, якщо я не помиляюсь, це почалося з мітингу в Севастополі, коли на той час там був представником, ну, точніше, як він там називався. Ну, народні губернатори, оця ситуація була. Там якийсь там народний мер, щось таке. Чали його там, котрий в светері постійно ходив, ну, да, не пам'ятаю. От, значить, за участю Чалого вони тоді проголосили про те, що, ну, знову ж таки, повторили цю мантру, що у Києві відбувся військовий переворот, що там владу захопили нацисти і таке інше. От, ну, відповідно, що вони своє майбутнє бачать не з Україною, а з Росією. Паралельно події відбуваються у Сімферополі, там, де, значить, за участю представників партії російської. Ну, там «Руський блок» були, «Російське єдинство», вони там постійно свої назви змінювали, значить, і... До речі, якщо я не помиляюся, їх заборонили в Україні лише у цьому році офіційно, рішенням суду. Ну, так, це на фоні оцих, ну, заборон партій, які тотожні з політикою, яку проводить країна-агресор. От, значить, її тоді очільника Аксьонова обрали, ну, знову ж таки, в лапках,
головою Криму. От потім відбуваються референдуми по проголошенню незалежності цих псевдоутворень, і потім вони вже челобітною Путіну відправили, що прийміть нас, як кажуть, у подданство. Да? Ну, от. І все це відповідно дуже медійно висвітлювалося. Путін хизувався, що ця операція вона пройшла, як кажуть, там, без крові, що все так і населення підтримало, і цифри на референдумі були дуже високі, ну, по входженню в Росію. Тобто все це, ну, звісно, робилося для внутрішнього споживача, щоб населення Росії побачило, що така колосальна підтримка, і треба всі ці дії підтримувати, підтримати президента. От. Але, звісно, це все потім призвело до того, що, по суті, Крим з такої туристичної перлини, він перетворився на військовий полігон. Угу. З якого, ну, в тому числі, і 24 лютого було вчинено атаку. Да, ну і власне про Донбас, на жаль, ми не встигаємо вже поговорити. Угу. От власне, якщо говорити про 22-й рік, той рік, в якому ми живемо, фактично катастрофічний рік. От буквально пару слів, от що відбулося, які варіанти вирішення конфлікту ви, власне, як історик за фахом, ви бачите? Ну, відбулося те, що по суті відбувся остаточний крах тієї системи, яка була після Другої світової війни, коли відбулася Ялтинська конференція. Тобто, і на цьому фоні ми бачимо не тільки дії Росії, але й бачимо, наприклад, дії Китаю, який вже відкрито починає претендувати на Тайвань. І, ну, звісно, це також призведе до колосальних наслідків. Тобто, що називається ланцюгова реакція. Да, ну, ефект доміно, як кажуть. От, тобто починається перегляд кордонів, з боку Заходу ще таких, ну, рішучих дій з цього приводу немає. Те, що передивилися стратегію НАТО, це, в принципі, поки що ні про що не говорить. Ну, виходом з цієї ситуації, звісно, є те, що... Ну, звісно, що для України це тільки перемога, але ми розуміємо, що треба, ну, об'єктивно дивитися на ситуацію. І на жаль, ну, на той час, який, ну, до кінця року, ця війна, скоріше за все, не закінчиться, і в ній дуже багато, ну, таких елементів несподіваності, про які ми зараз можемо не знати, тому дуже важко ці моменти трактувати. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Станіславом Моїсеєнко. На все добре.